Стрілянина у Норвегії. Одну людину поранено у результаті нападу на мечеть у передмісті Осло. Хто відкрив вогонь і яку страшну знахідку виявили під час обшуку помешкання стрілка, розповість Тетяна Логунова. Це кадри спецоперації в передмісті Осло. Поліцейські групами заходять до мечеті, де щойно сталася стрілянина. Вогонь, за словами очевидців, відкрив чоловік, одягнений у чорне. Він зайшов до будівлі і, не сказавши жодного слова, почав стріляти. Відвідувачі, які були всередині, вчинили опір і ще до прибуття поліції знешкодили стрілка. Утім, він встиг поранити одну людину. Там кров, багато крові на килимах, усюди набої. Особу стрілка вже встановили. Напад поліція кваліфікувала як спробу теракту. За даними правоохоронців, стрілок має ультраправі погляди. Йому близько 20 років, громадянин Норвегії, жив поблизу мечеті. Під час обшуку в будинку затриманого знайшли тіло молодої жінки. За даними ЗМІ, вона була родичкою стрілка. Йому вже висунули звинувачення у вбивстві. Стрілянину у мечеті засудила прем'єр Норвегії Ерна Сульберг. Оприлюднила офіційну заяву, в якій зазначила, усі віряни, незалежно від віросповідання, мають почуватися у храмах у повній безпеці. А норвезька поліція посилила охорону усіх мечетей в країні на час святкування Курбан-Байраму. Норвезькі журналісти тим часом проаналізували сторінки стрілка в соцмережах і знайшли пост, опублікований незадовго до нападу на мечеть. У ньому чоловік вихваляє австралійця Брентона Таранта, того самого, який у березні цього року влаштував низку терактів у мечетях Нової Зеландії. Він холоднокровно розстрілював людей і транслював це наживо в інтернеті. Тоді загинули більше як 50 вірян, ще стільки ж отримали поранення. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, подробиці, Європейські. Бюро телеканалу «Інтер».